Так, добрий вечір, товариство, добрий вечір! Дивіться, мені 35 років, але в мене в паспорті три фотографії. 18 років, 25 і Степана Андрійчева Бандера. Ну, дуже, дуже, дуже гріє душу. Нещодавно один мій знайомий познайомився з дівчиною в Тіндері. І розглядалася переписка, вони прийшли в Телеграм, і ну, вже там прямі натяки на інтим. І вона прям так скидає йому плейлист, каже, це плейлист для сексу. Він дивиться, там година 40. Він подумав, це, напевно, з дорогою туди і назад. І ще 30 хвилин десь залишиться дослухати вдома, покайфувати. Друзі, а як часто ви в історіях заміняєте себе на один мій друг? Є такі, так. Дивіться, нещодавно був на концерті «Танок на Майдані Конго». Знаєте такий гурт? Клас. Дуже кайф. Просто кайф. Я слухав пісні своєї молодості, «Люба-люба», стрибав. Почував себе кайфово до моменту, поки не побачив чувака в футболці AC/DC. Мені якось так трошки некомфортно за танків стало. Таке враження, ніби я в церкві і зайшов в тіп в Арафаці. Таке враження, ніби я на День матері вдів футболку, люблю батька більше за все. При тому, що батько з нами не живе. Це так само, якби Збройні Сили України вдарили по Кримському мосту і не показали відео в інтернеті для українців. Ну, просто неподобство, дуже некомфортно. І ще трішки про ракетні обстріли. Як думаєте, де можна зустріти наживо так званих експертів з ракетних обстрілів? На стендапі. Ні, я теж так думав, звичайно. І не в Фейсбуці, а на батьківських зборах. Перед початком навчального року збиралися батьки. Річ в тім, що в нашій школі немає укриття, і до найближчого йти хвилин 15. Тут включаються експерти. Так, це, виходить, якщо з Каспія, то у нас хвилин 20 є. Ми доходимо. Якщо з акваторії Чорного моря, то це 15 хвилин впритул, але встигаємо. І тут з задніх рядів семирічний маркіян. А як же білоруси? Та, можна дивуватися, все-таки ліцей міжнародних відносин імені Василя Стуса. І от я собі уявляю, наші діти, повітряна тривога, йде урок, вони встають. З ліцею міжнародних відносин імені Василя Стуса по вулиці Повстанській піднімаються на вулицю Коновальця, йдуть по ній, виходять на вулицю Мельника, заходять в 17 школу і такі, все, тепер це наша школа. І це наше укриття. 2022 рік трішечки змінив в моєму рейтингу будильники. У мене є рейтинг будильників, які жахливі. Та? На жаль, в 2022 році з'явилися на першому місці вибухи, на другому місці повітряна тривога, але на третьому залишилося все класично. Провідниця Укрзалізниці. Їхав недавно потягом і посеред ночі чую «Лубни! Лубни! Лубни!» Я думав, це в нас станцію оголошує чи запрошує свого напарника до інтиму. Я не розібрався в цей момент. Ну, от. І в цьому всьому винна русня, треба визнавати. От проспав на роботу. Приходиш, кажеш, це не я, винна русня. Приїхали нещодавно до бабці, питаю бабці, моя бабця живе в горах, питаю, як зараз з грибами в горах? Вона каже, погано, щось нема грибів. Я кажу, через русню? Каже, та ні, то вже заспокійся. Каже, просто холодно. Я кажу, блін, це ж треба так. Русня зробила так, щоб було холодно, щоб не було грибів. Просто жесть. Я отут згадував про Укрзалізницю, що якби там трошки погано, можливо, про неї сказав. Але насправді Укрзалізниця – це герой весни, герой повномасштабного вторгнення, який вивозив людей з активних бойових дій. За це їм треба поаплодувати і підтримати. Дякуємо, Укрзалізниця. Я особисто від себе також хочу подякувати, тому що насправді я ніколи ніде це не казав, але я теж вимушено переміщена особа.
Правда, зробив це дуже давно, у 2004 році. Я був просто вимушений приїхати зі свого міста, щоб не деградувати. Я народився в маленькому містечці Кодима. На що я розраховував очути після слів «я народився в Кодимі». Кодима – це маленьке містечко, 8 тисяч населення. В перекладі з тюркської означає дослівно «болото». І от моєму місту 750 років, і від того моменту, коли тюрки його заснували, майже нічого не змінилося. Просто плюс 2 п'ятиповерхівки. Насправді, що ви розуміли, наскільки все так невесело в Кодимі. В Кодимі один роддом і три цвинтаря. Якби одна точка входу і 4 виходу. Ну, цвинтар і Укрзалізниця. Я скористався Укрзалізницею. А наскільки хріново все було в моєму дитинстві, і це абсолютно правда, що ми грали з дітьми в хованки на цвинтарі. Це абсолютна правда. Колись мене це дивувало, колись це гнітило, колись я боявся це розповідати, але зараз думаю, блін, насправді це ж ідеальне місце грати в хованки. Місце, де ховають людей професійно. Можна професійно грати в хованки. Я тепер думаю, можливо, там навіть не всі надгробки справжні. Можливо, хтось вже в вищій лізі хованок. І впевнено перемагає. Раніше я завжди стидався говорити, що я з Кодими, довго пояснювати. Ну, ви бачили реакцію, я кажу, питають, звідки ти, я кажу, з Кодими там. Я казав, я з Одеської області. Одеська область звучить загадково. Ніби десь поруч є море. Але це все одно, що під словом слово «придурок» заховати яка непересічна особистість. От. Я раніше, знаєте, стидався говорити, що я з Кодами, а потім... Ні, слухайте, це класна перевага. Класна перевага, бо до хлопця з Кодами мало очікувань. Ну от хлопець зі Львова. Має повезти дівчину на філіжанку кави в купальню кави. Зводити в дзигу на якийсь перформанс або виставку. Мати завжди під рукою парасолю, аби захистити її від дощу. Може, ще навіть і плащ. А хлопець з Кодами не б'є жінку вже добре. От. І наостанок хочу розказати вам притчу. Заходимо якось з моєю родиною в Рукавичку. Знаєте такий магазин, так? От. І підходимо до каси, і тут касирша каже: «А у вас є родинна фішка?» Я подивився на доньку. Глянув в очі дружині. Ми зловили цей погляд, і ми зрозуміли один одного співпогляду. Як не вальнули польку по всій рукавичці. І касирша така: «Блядь, знову умніки якісь».